країни НАТО. Медійна ініціатива «За права людини» презентувала розслідування про масове вбивство азовців в Оленівській колонії номер 120. Цей теракт стався майже рік тому. Про що йшлося в розслідуванні, Ганна Рибалка слухала. Віталію, ну сьогодні презентували звіт власне журналістів-розслідувачів. Це медійна ініціатива «За права людини». Вони говорили про те, що працювали і останній рік намагалися систематизувати ту інформацію, яка була в публічному доступі стосовно так званої Оленівської трагедії. Це воєнний злочин Російської Федерації, який стався з 28 на 29 липня 2022 року. Ну і от власне все, що було в розпорядженні журналістів, то вони говорили, що це що найцінніше, мабуть, це свідчення свідків, які були саме там всередині того самого бараку, куди за кілька тижнів перевели усіх азовців. Йдеться про 198 бійців полку Азов, які були на час вибуху в саме цьому бараку, куди їх спеціально перевели. Вони перебували на окремій території, не там, де були всі військові полонені, на території саме цієї колонії 120. Ну і, власне, цей факт саме здивував саме тих військовослужбовців, які стали свідками цього воєнного злочину, тому що говорять, що чутки про те, що щось не так, що ходять якісь списки, до яких буцімто мають потрапити певні військові на переведення. Вони ходили за кілька тижнів до цієї трагедії. Ну, от, власне, всю цю інформацію про понад 50 загиблих та 70 поранених зібрали журналісти-розслідувачі. Ну, і, власне, давайте послухаємо, що вони говорили і що їм вдалося з'ясувати. Барак на промзоні, яка раніше не використовувалась для утримання цивільних і військовослужбовців, перевели 198 бійців полку Азов. В ніч з 29 липня, з 28 на 29 липня стався вибух, а точніше серія вибухів. Ми бачили на фото тіла загиблих, зокрема, ми бачили обгорілі тіла. Також ми знаємо про цифру понад 50 загиблих, знаємо про цифру понад 70 поранених. Висновки українських слідчих органів було про те, що була застосована термобарична зброя. Колонією почали ходити чутки про деякі списки, тобто людей кудись мали виводити. Як виявилось згодом, ці списки – це були саме ці 198 азовців, котрих згодом перевели в цю промзону. Перший вибух, який почули люди, він стався десь за територією колонії. 12-й пролунав повторний вибух уже всередині самого бараку. Власне, також на цій доповіді були присутні родини тих, хто загинув в Оленівці. Зокрема, це була дружина одного такого військовослужбовця, який, на жаль, загинув під час цього російського теракту. Вона розповіла про те, як йшло розслідування. Також там була присутня ще дружина пораненого військовослужбовця. Ну, про що вони говорили? Звертали увагу, що, по-перше, їм було тяжко, і вони фактично наодинці залишилися з тим збором інформації, і не було інформації про те, чи почала Україна розслідування, як формуються списки на повернення тіл. Згодом, коли минулого року вдалося повернути тіла загиблих азовців, з'ясувалося, що всі докази, які могли би свідчити про злочин Російської Федерації, от всі ці докази росіяни знищили. Давайте послухаємо, що говорили родичі саме військовослужбовців. В ніч з 29 на 30 липня з'являються списки загиблих і поранених. Даних мого чоловіка до цього моменту в інтернеті ніде не було. Я бачу свого чоловіка в лікарні. Мій чоловік загинув від отриманих поранень одразу на місці. Ця Оленівська трагедія – це не тільки 4 зруйновані стіни, це також полонені, поранені, які досі залишаються як свідки там, тобто їм загрожує досі небезпека.
От, власне, звертають увагу дружини військовослужбовців про те, що має підніматися на міжнародний рівень саме резонанс стосовно цієї трагедії, яку вчинила Російська Федерація в Оленівці на Донеччині. Говорять про те, що має бути саме міжнародне розслідування і говорять про те, що мають бути врешті-решт якісь зрушення саме і в українському розслідуванні. Я нагадаю, що розслідування минулого року почала Служба безпеки спільно з Офісом Генпрокурора, порушили кримінальну справу за статтею про порушення традицій, звичаїв, порядку ведення війни. Утім, родичі військовослужбовців вимагають більшого, вимагають нарешті встановити, скільки точно військовослужбовців було вбито там і скільки було поранено. Ну і також встановити виконавців і замовників цього воєнного злочину. Віталію. Дякую, Аню, за цю розповідь. Ганна Рибалка, наша колега, була на зустрічі дружин і сестер, матерів, родичів наших бійців, які загинули під час теракту в Оленівській колонії. Страшна подія, і шукають до сих пір правди. Родичі намагаються достукатися до Служби безпеки, зокрема, щоб продовжити розслідування і отримати хоч якусь інформацію про те, що відбулося в Оленівці. Росія готується до морської блокади України після зриву зернової угоди. Повідомляє про це розвідка Великої Британії. За її даними, Чорноморський флот окупантів змінив позицію кораблів, зокрема у південній частині моря. Корвет Сергій Котов патрулює шлях між Босфором та Одесою. Ймовірно, корабель увійде до складу оперативної групи. Вона перехоплюватиме судна, які, на думку Росії, прямують до України. Після виходу Кремля із зернової ініціативи масштаби і інтенсивність агресії в Чорному морі можуть зрости, попереджає Міністерство оборони Британії. І парламент Британії розкритикував уряд за недостатні санкції проти бойовиків Вагнера. Комітет із міжнародних справ Палати громад опублікував доповідь, у якій зазначив, влада недооцінює загрози з боку вагнерівців. За 10 років від заснування ПВК «Вагнер» британський уряд так і не виробив чіткої стратегії щодо боротьби із найманцями, йдеться у доповіді. Це дало змогу терористам поширити свій вплив на країни Африки, воювати у Сирії та Україні. Парламентарі закликають офіційний Лондон запровадити суворі і прицільні санкції проти осіб і структур, пов'язаних із цим групуванням. Британії слід визнати ПВК «Вагнер» терористичною організацією і заборонити її діяльність. Тепер, після невдалої спроби перевороту, вагнерівці ослабли, тож британський уряд повинен скористатися цією можливістю і перекрити їм кисень, наголошують законодавці. Ні дня без провокацій. Російський винищувач Су-35 пошкодив американський безпілотний кріпер у небі над Сирією. Інцидент стався 23 липня. Дрон США здійснював контртерористичну операцію проти бойовиків Ісламської держави, тоді як російський літак почав випускати сигнальні ракети. Одна з них влучила у безпілотник і пошкодила гвинт. Попри це, дрон зміг продовжити політ і повернутися на базу. Командування повітряних сил США назвало дії росіян безрозсудними та непрофесійними. Останнім часом провокація РФ у небі почастішала, а російські пілоти поводяться агресивно, заявили в Пентагоні. Минулого тижня російський винищувач пролетів дуже близько до американського літака-розвідника над Сирією і поставив під загрозу життя 4 членів екіпажу. А на початку місяця, 2 дні поспіль, російські льотчики скидали теплові пастки перед американськими безпілотниками.